Ще є новина, пов'язана з кіном. Ти в курсі, що у Львові була Анджеліна Джолі? Серйозно? Ні, я просто тобі не хочу нагадати. І наші українські підприємці зараз в інтернеті продають, увага, унітаз, на якому сиділа Джолі. Ого. За 100 тисяч гривень. І тут росіяни такі, що вже мені! І росіяни, які в нас крали унітаз. Але не той унітаз ми крали. Чи ж піздєсне швидко круасан перетравився? А я думаю... я думаю, що там була... Враховуючи, що вона летіла літаком, там могла бути курка або риба. Щось таке заморське. А ще може буде продавати лице Бреда Піта, бо там теж сиділа Анджеліна Джолі. Ну, насправді, я дуже переживаю за цей унітаз. А вона сиділа на оскароносному обличчі. Це важливо. І вона теж Оскаро... Це була лють. Ти радий? За Анджеліну Джолі чи за Бреда Піта? За підприємливість. Я сам не знаю, кому зараз заздрити. За підприємливість українців. А прикинь, зараз круасана зайдуть, каже, вас тут... Тут... Ні, закрито на ремонт. Ти будеш стяти на Джолі? Тут питання, як цей туалет ще виглядає, бо як людина з дороги може там, блядь, як то кажуть. Ну, фотку закинули. Тому що вона не злила? Ну, переживаю трошки. Найсмішніше, фотку закинули, унітаз без обідка. І я дуже переживаю, що, знаєте, в нас є такі заклади, в яких вбирання виглядає так, ну, не дуже. Прикиньте, як реально завели якісь такі туалети, оце, знаєте, просто дірка така. Ні, типу. А в круасанах на кожі. Ще на вході бабка з туалетною бумагою. А хто це? Анджеліна, похуй. Метр два. Ви як? Метр. Да. Ні, там прикол, що круасани ж там під кодом, треба окремий код знати, щоб зайти в туалет. Вона, напевно, серйозно? Да, вона, напевно, охуєла. Не всі сруть в Україні. Тільки ті, хто знають геометричну прогресію. Ні, просто... Гуманітарії всикаються нахер там. Це, прикинь, наше СБУ легше взламати, ніж пароль в туалет. Що, ти філолог, блядь? Срай тут, блядь. Я тепер розумію, якщо в нас так туалети засекречені, чого хуярили в цей туалет в Одесі, то піздець, а там кот, блядь, стоїть, то по-любому якийсь, це бункер. Ні, вони прочитали цю новину і такі, так, там походу, знищити Анджеліну Джолі. Вони думали, що вона в той туалет ходила.